Найбільший музичний фестиваль Півдня України «Чорноморські ігри» триває на Херсонщині. Цьогоріч за право вийти у фінал боролися понад 600 учасників з усієї України. За лаштунками змагань побували і наші кореспонденти. Великі та ще зовсім маленькі зірки. Знаменитості і зовсім юні виконавці. У Скадовську другий день наймасштабнішого музичного конкурсу Півдня України «Чорноморські ігри». Фестиваль проходить в Україні вже 17 років поспіль. Цьогоріч за право пройти у фінал боролися понад 600 вокалістів з усієї країни. Для цих дітей «Чорноморські ігри» – двері на велику сцену, каже засновник фестивалю. Багато дітей різних років, побідителі, учасники, сьогодні зірки українського шоу-бізнесу. І це такий хороший соціальний ліфт, який дозволяє дітям развиваться, получать опыт на такой большой сцене. Это же не просто конкурс, да, это большой фестиваль, где для детей еще выступают звезды, не только для зрителей. Нам очень важно, чтобы дети имели возможность общаться, имели возможность брать пример в хорошем смысле слова у этих артистов. Это такая хорошая стартовая площадка для талантливых детей Украины. Щодня на фестивалі влаштовують дискусійні клуби за участю відомих зірок. Для юних виконавців це можливість не просто побачити знаменитостей, а й наживо почути про їхні секрети успіху. Поспілкуватися з професіоналами, які створюють таланти, чи просто поганяти м'яч з кумирами. Я навіть, якщо ти переміг, про це треба забути і йти далі. Тому що ти маєш іти далі і продовжувати наступні конкурси. Це просто змагання. Вони зараз дивляться, хто краще, хто гірше, аналізують, хто співає як. І це для них велика школа. Та найочікуваніше для багатьох юних учасників частина програми – автопаті. У нас була така міні-закрита вечірка для учасників «Чорноморських ігор». Дипломантам вручали дипломи. І до нас приїхала відома співачка М'ята. Вона для нас співала, ми разом з нею веселилися і також разом з нею танцювали, співали, там всілякі конкурси, батли були. Хто з конкурсантів ще на крок наблизився до гран-прі, стане відомо вже сьогодні ввечері, а головні нагороди вручатимуть вже завтра. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Херсонська область.